Добрий вечір. Ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград». Я Дмитро Кобець. Сьогодні ми говоримо про протистояння між міською владою і батьками, діти яких навчаються в Кіровоградській спецшколі номер 2 в районі Новомиколаївки. Конфлікт триває вже 4 роки. Наші колеги з іншого каналу з'ясували ситуацію, власне, що їм вдалося дізнатись. Давайте подивимось сюжет. У спецшколі номер 2 міста Кіровограда навчаються діти із затримкою психічного розвитку. На вигляд вони мало чим відрізняються від ровесників, хоч і потребують до себе особливого ставлення. Учителі у цій школі не лише викладають звичні дисципліни, а й адаптують вихованців у суспільстві. На жаль, сьогодні і учні, і учителі у стані стресу. За приміщення школи точиться запекла боротьба. Конфлікт навколо спецшколи справді триває давно. Спочатку адміністрація міста запропонувала змінити приміщення спецшколи. І ця пропозиція була просто цинічною. Нове приміщення виявилося старим і непридатним. Пліснява і вода у підвалах. Та владу це мало цікавило. Їй треба було виселити дітей. І якнайшвидше. А далі проста арифметика. За 4 роки боротьби за школу тут змінили 5 директорів. Кожен з них наближав час закриття. Тепер існує зручний і швидкий спосіб позбутися неперспективних дітей. Провести реформу для навчання дітей з особливими потребами. Міністерство освіти України до проблеми з Кіровоградською школою поставилось досить філософськи. І вирішення питань скинуло на місцеве управління освітою. Батьки дітей писали заяви, направляли їх до адміністрації, але отримували лише сухі відписки для годиться. У паперах ішлося, що закривати школу не будуть, але тільки на 2011-12 роки. Скорочення мережі загальноосвітніх закладів у місті не планується. Питання закриття спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 у місті Кіровограді не піднімалось. Примусове переведення учнів школи до інших навчальних закладів міста не проводилось. Відповідь Кіровоградської облдержадміністрації. Ну, здається, все зрозуміло. Тут можна лише сперечатись із поглядом автора матеріалу, наскільки він вірно подав це, але зараз ми спробуємо розібратись. Спробуємо розібратись із нашими гостями. Власне, директор школи, управління освіти, міська влада, народний депутат, батьки. При тому батьки, які палко бажають, аби школа залишилась в тому стані, в якому вона є, і діти там і навчались. Інші батьки хочуть перевести дітей з цієї школи в звичайні загальноміські школи. Громадськість мається на увазі і профспілки у нас незалежні, і Шаміль Чубаєв, постійна комісія з соціальних питань громадської ради, Кіровоградської міської ради. Всі є, давайте розбиратись. Валентина Шаран, голова батьківського комітету. Цей матеріал знімали, здається, восени, якщо я не помиляюсь. Ви залишились на тих самих позиціях, як і тоді, от на сьогоднішній момент. В якому стані ваша проблема? Що нового трапилось, можливо? На даний момент я хочу сказати, що ми побачили деякі зміни. Особенно в последнее время, после 15 числа, действительно начали набирать первый класс, то, чего не делалось до этого. Вот. Ну и мы думаем так, что это началось после того, как мы вышли с митингом в облдержадміністрацію. Ми знаємо, що боротьба длиться вже, от я як председатель родительського комітету, ми почали боротьбу з 2009 року. Здесь, значить, був у нас був директор Саржевський і логопед Милющенко Єлена Вікторівна, вони, значить, присутствовали на нашому собранні, коли избирался родительський комітет, і завірили нас, що школу все одно закроють. Нам предлагают 29-ю школу. Приміщення, да, действительно, оно в очень плохом состоянии. И предупредили, если мы не согласимся, то на следующий год, уже с начала 2011 года, начнется расформирование классов по разным школам. И не сделайте себе хуже. Нас предупреждали.
Я, как родительский комитет, мы взяли подписи родителей и обратились к Гриценко, народному депутату Верховной Рады. Значит, нам действительно ответили местные власти о том, что при зупиненні дії по закриттю школи. Но когда с 2011 года мы узнали, что первый класс переведен, мы поняли, что начинается процесс расформирования. Так как 2 девятых класса выпускается, это 23 человека, и начальных классов нет, это 1, 2, 3 класса нет. Нам также предупредили, что будут обрабатываться 4 класс, для того, чтобы не было начальной школы. И если школа не имеет начальной базы, то тогда школа вымирает сама по себе. Але ж ви щойно сказали, що набирають перший клас. Це это ви задали вопрос, я вам ответила, что на сегодняшний день, именно на сегодняшний день, мы увидели, что после того, как мы приняли конкретные действия, значит, есть родители, которым отказывали в первом классе и говорили о том, что первый класс в эту школу не набирается, но затем, на следующей комиссии беззаговорочно дали нашу школу, то есть и то на один год. Поэтому вот такие вот происходят вещи в нашей школе. Мы хотели, конечно, чтобы наша школа процветала. Очень много нам помогают благодейный фонд. Я обратилась в благодейный фонд по защите прав детей и инвалидов Шамилю Ангеловичу и Владиславу Сергеевичу. Они действительно нам очень много помогли. Они находят спонсоров, которые будут помогать нашей школе. Мы хотим сделать школу образцовой, с профуклоном. И поэтому мы просто добиваемся, чтобы эта школа не через год, не через 10 лет она не закрывалась. Тобто у вас просто немає гарантії, що школа буде працювати надалі, так? Попри те, що набирають нет. перші класи. Да. Лариса Костенко, скажіть, будь ласка, був хоча б один офіційний документ, який говорить про те, що спецшколу номер 2 очікує реформування, не знаю, там, інклюзивна освіта її торкнеться впритул, тобто всіх дітей переведуть в звичайні школи. Є привід був батькам турбуватися, з чого, на ваш погляд, зав'язався ось цей конфлікт 4 роки тому. Одного документу офіційного щодо закриття, реорганізації чи розформування школи не було. Дійсно, були, в тому році, влітку, ми розглядали питання, що якщо будуть бажаючі батьки і діти, якщо захочуть навчатися в інших школах, то управління освіти і міська влада будуть створювати умови, якщо буде бажання батьків. Але в тому році, в зв'язку з тим, що громадськість нашого міста ще не була готова до цього питання, і тому цей процес був призупинений. І вже в серпні місяці, коли Міністерство освіти на своєму рівні прийняло нормативну базу, що при загальноосвітніх школах можливо відкриття спеціальних класів, тобто було розроблено положення про спеціальні класи при загальноосвітніх навчальних закладах, стало можливим відкриття саме спеціальних класів при загальноосвітніх навчальних закладах. І перша спроба батьків, вони постійно зверталися до управління освіти і в зв'язку з тим, для того, щоб не порушувати навчально-виховний процес, після першої чверті це неможливо було зробити, але після першого семестру учні першого класу були переведені в 26-ту школу. У нас є батьки, які перейшли з другої школи? Можна мікрофон? А які у вас, по-перше, ваш коментар щодо цієї проблеми, щодо школи, приміщення, закриття школи, і це з одного боку, а з іншого боку ви просто взяли, перевели свою дитину, інші діти перейшли в звичайну школу, так? Так. Будь ласка, що ви можете сказати? Ну, я мама ребенка, который учился во второй школе, а потом с полугодия мы перешли в другую. Мы проучились во второй школе 1,5 года. Так как был у нас подготовительный класс, первый класс тогда было детей мало и не набрали, был подготовительный класс. Мы проучились подготовительный класс во второй школе, а потом с полугодия первого класса нас перевели в 26-ю. Ну, что касается
вообще социальных, там, бытовых условий, так скажем, то, конечно, сравнение никакое идет. Вторая школа, 26-я, ни в какое сравнение не идет, это вне конкуренции. А что касается, ну, как сказать, отношения к ребенку, к моему, во-первых, у меня ребенок не такой, он у меня в колясочник. У меня девочка ДЦП, поэтому но я ее вожу, потому что она должна быть в коллективе. Ребенок должен быть в коллективе в любом случае. Это мое личное время, мое личное мнение, и я буду дальше ее возить. Отношения как коллектива, так и детей, я не могу сказать, что отличается, что дети как-то в 26-й школе хуже к нам относятся, чем во второй. Які конечно, причини? Чому ви перевели дитину? Умови перебування, перше, наскільки я зрозумів, так? Умови перебування, є щось, чи цього достатньо? Ну, во-первых, ми перейшли всім класом. Це нам з нашим учителем, який нас дуже нравився, нам це весь клас, ми вже півтора года колектив сформувався, і нам... Вам, наскільки я зрозумів, абсолютно байдуже, ну, чи буде школа працювати чи ні, тому що ви привели дитину, так? Тобто потрібна така школа, на вашу думку? Я думаю, що школа потрібна, але діло в тому, що діти, яких зараз перевели перший клас, адаптація у младших дітей намного проще буде. Якщо зараз перевести дітей, які 13 років або 12, зрозуміло, що вони в колектив вживуться доволі таки проблематично їм буде. А так як ми маленькі, ми втягнулися, і на нас ніхто абсолютно не дивиться, як на ненормальних. Іншими словами, якщо ті діти, які вчаться зараз у другій спецшколі, вже вчаться, там, які старші класи, середні класи, вони довчаться, буде випуск, інших не набирати, і школу потрібно тільки закривати. Ні, ну це рішать не мені. Во-первых, батьки самі повинні рішати, де хочуть, щоб вчився дитина. І ніхто не може, я так розумію, заставити батьків віддати дитина в ту школу, куди не хоче папа або мама вести свого дитину. Микола Миколаївич, директор спецшколи, скажіть мені, ну, ви однозначно, як прийшли в колектив, ви не були в курсі цих проблем, але потім стали, наскільки я зрозумів. Наскільки я розумію. Що ви щось зробили для цього, аби погасити цей конфлікт? Чи ви вважаєте, що його зовсім немає, і батьки, частина батьків, і ініціативна, ну, будемо говорити, ініціативна група просто, ну, колотить воду в ступ? Вопрос, звісно, цікавий. Як вже ви слышали, конфлікт, так называемый, по моему мнению, на протяжении 4 лет, да, с 2009 года и так далее. Я работаю директором с 18 августа минувшего года, 2011. Вот. Ну, честно говоря, вот так послушав выступающих и так далее, особого конфликта, то есть и проблемы я, собственно говоря, и не вижу. То есть, о чем я хочу сказать? О том, что во многой степени проблема, она является надуманной. Мне тяжело сказать и говорить о событиях, которые были до моего прихода на должность директора школы, там, кому что предлагали, вот, и так далее, и так далее. Но за этот год, во всяком случае, никто никому не предлагал, и никто никому не угрожал. И право родителей, мама сказала, это ее право, где будет учиться ее ребенок. Или во второй спецшколе, или в 26-й обыкновенной школе, там, где действительно ребенку лучше. Это во-первых. Во-вторых, если мы говорим о развитии инклюзивного образования, да, и смотрим, и ориентируемся на какие-то западные образцы и так далее, то мы должны говорить об адаптации ребенка, в общем-то, в обществе, обыкновенном обществе. Это то, по какому пути пошел наш бывший первый класс, перейдя в 26-ю школу. То есть в этом я проблемы тоже, так сказать, особо не вижу. Ну и инициативная группа, хочу сказать по поводу инициативной группы и ее действий, ну, ставить себе заслугу о том, что вот нам дали возможность набирать первый класс, так никто и не запрещал набирать первый класс. Вот. Его и набирают, и без инициативной группы. Потому что вопрос ставится так, вот если бы мы не вышли по стенам облдержадминистрации, то ВОЗ бы был и ныне там. Ну, по поводу стен облдержадминистрации, если смотрели сюжет на том же областном телевидении, да, на телеканале «Кировоград», вот, так у меня возникает вопрос. Это вышла политическая сила с флагами там, определенной окраски? Или это вышли родители? Из родителей я там увидел 2,5 человека. Не говоря о том, что там не было ни педагогов, никого. Вот и надуманность проблемы, понимаете? Вікторія Дем'янчук, ну давайте, про вас мова зайшла. Народний депутат України, ви виступили посередником
переговорному процесі між батьками, школою? Я би так не ставила, потому что все-таки обращение ко мне как народному депутату последовало в начале марта этого года. И я, соответственно, на обращение родителей, которые обеспокоены ситуацией. Здесь не нужно говорить, что проблемы нет. Проблема есть, имеет место. То есть родители со своей стороны, они правы, потому что условия, в которые занимаются дети, они должны быть улучшены, потому что для этой категории детей. То, что некоторые перевели детей в 26-ю школу, это на сегодняшнем этапе, можно сказать, удобно, потому что они перешли с учителем. А дальше основная школа. Здесь могут возникнуть проблемы, потому что с этими детьми должны работать специалисты. Поэтому то, что сейчас, как говорится, это тишь-блажь. А дальше? Ну, вы знаете, очень удобно, когда мы пересматриваем на европейский опыт. Но у нас Украина не готова к европейскому опыту. Потому что там законодательство и отношение к детям инвалидов совсем другое, на порядок выше, понимаете? И мне бы не хотелось, потому что если сейчас нормальное взаимоотношение, потом может быть усугубляться. Для этих детей должны быть определенные условия. Школа потребна, я Школа вы необходима. Вышли, я вышла... Вы пикете в том, так? Біля облдержадміністрації. Совершенно верно. Но это Какие говорится... вымоги были? Значит, я, как на первое мое обращение, пришел ответ с Министерства образования. Фактически слова, которые были высказаны, и ссылались на слова Ларина о том, что эта школа не закрывается, принудительного, значит, перевода детей нет и так далее. Значит, ну и потом после этого мы думали, что уже... С учетом этого ответа нас уже заверило Министерство образования, что, как говорится, проблемы уже не будет. Но, тем не менее, как говорится, после всех этих дальше событий ситуация, она все равно начала раскручиваться. Потому что те сигналы, которые поступали, и действительно набора не было в первые классы. Этот толчок был после того, когда встреча произошла, когда пикет был возле облдержадминистрации, когда встреча произошла с губернатором Лариным Сергеем Николаевичем, после этого Сайенсом с Александром Дмитриевичем. То есть когда уже на совсем другую поверхность была поднята эта проблема, когда был поднят шум вокруг этой школы, вот тогда совсем другое отношение и последовало. Вы знаете, я просто очень многими вещами сталкиваюсь, когда родители, если они молчат, то удается сделать то, провернуть, что задумали. А когда общественность поднимается... Вот тогда можно, как говорится, нам забрасывать. В отношении политической силы, вы знаете, мы поддержали родителей в их, как говорится, обращении и в том, что эта проблема, как говорится, действительно, она имеет место. И она, поверьте мне, не только в городе Кировограде. Скажите чітко і конкретно. Школа під загрозою закриття, на ваше переконання, ви на знаєте, даний момент? З учетом условий, які створені вокруг школи, да. Потому что 50 детей – это как раз созданы условия для потом аргументации, что, школа, извините меня, экономически необоснованно содержать школу, поэтому так вот будем переводить одну параллель, вторую параллель, и при этом, как говорится, потом останемся с малочисленностью. Что? Дима, буквально два слова, значит, в качестве дополнения, и не более того. Значит, заявление родителей о приеме в первый класс. Первое датированное заявление 22.05. Второе – 31.05. Митинг, как известно, состоялся в июне месяце. Это, кстати, о том, набирали, не набирали. Заявление можно написать задним числом. Так, мережа классов и шкіл, вона кожен рік змінюється. Есть мобильные телефоны, адреса родителей, пожалуйста, я могу вам дать. І мережа затверджується на 5 вересня. Закінчився навчальний рік. Два дев'ятих класи випущені. Тобто, це не залежить від того, там хочеться управління освіти чи міська влада. Дев'ятий клас закінчили діти і вони випустилися. Перший клас набирається до 1 вересня. Тобто, якщо будуть бажаючі батьки, то їх дітей зарахують до 1 класу. Батьки 4 класу, який в цьому році закінчив 4 клас, приходили до управління освіти ще в квітні місяці з бажанням перейти в іншу школу. Але для того, щоб не зривати навчальний процес в цьому закладі, їм було запропоновано подумати і прийти після того, як вони закінчують початкову школу. Давайте обговоримо той аргумент, про що сказала Вікторія. Дітей менше, інклюзивна освіта, врешті-решт ми
логічно дійдемо до того, що ну школу елементарно логічно треба закрити, тому що ну там буде 5 чоловік чи 10. Все. За 10 таке років, може бути чи за 10 років мережа дітей, ну і класів в місті Кіровограді з 33 тисяч змінилася на 22 тисячі, але ні жодної школи не було закрито. Якщо відбуваються такі процеси, що зменшується кількість дітей, то відбувається процес або створення навчально-виховного комплексу, або відкриття якихось дошкільних груп, позашкільного центру. Тобто це живий організм. Якщо, можливо, на наступний рік таких дітей буде більше, які будуть хотіти отримати ці послуги. Але я думаю, що ми живемо в такому суспільстві, що все ж таки такі школи повинні, їх контингент повинен бути зменшуватися. І це і для міста, і для держави, і для самих батьків буде добре. Так само, як у нас контингент дитячого будинку зменшується, школи-інтернату. Тобто це школа має бути, але менша. Про це потім можливо, поговоримо, вона будь буде ласка. Менша, да. Вот сейчас прозвучали слова родителей о том, что мы ушли за целым классом в связи с тем, что там бытовые условия как бы не соответствуют тем требованиям, которые хотелось видеть. Лариса Давыдовна, вас не напугал вообще тот факт, что у вас вот массово дети начали покидать школу? Вас как начальника управления освиты. Я думаю, вас должно было это заинтересовать и найти те причины, по которым родители захотели убрать своих детей. Ну, перша причина – це не тільки те, що матеріально-технічна база, а це те, що діти будуть адаптовані до сучасного суспільства, де вони потім і будуть існувати після закінчення школи. І я вважаю, що діти повинні всі виховуватися разом для того, щоб вони були адаптовані до реального життя. Но для цього повинні бути определені умови, створені в тих школах, куди ви намагаєтесь перевести дітей. Коли розглядається це питання, то умови ми робимо, там, щоб вони були не гірше, а краще. У нас просто є одна людина, мама, яка забрала дитину із звичайної школи тому, що туди перевели дітей із другої школи. Я правильно розумію? Ну, не зовсім так, скажімо так. У нас теж був сир-бор в июні місяці прошлого року з 35-ї школи. Оттуда настільки був масовий поток, невозможно родителям було зайти, в коридорах стояли документи, невозможно було забрати свого дитину. Нас пугали так. Лариса Давыдовна, если вы хотели какие-то инклюзивные, как это на Западе, как вы говорите, наше общество не готово к этому. Вы не посоветовались ни с одним родителем. Там такие крики были. Вы не помните, какая была собрана аудитория? Вы говорите сейчас о какой-то политической силе с красными флагами вы. А там у нас было много депутатов, не только народных, обычных людей, которые ходили дети в эту школу. Все подымались, все пытались эту школу отстоять. Вы хотели туда детей-колясочников. А вы попробовали? Там пандусы эти есть, чтобы дети? Они на вертолетах туда должны залетать. Ну, готова школа, не готова была. Я не готова была своему ребенку и объяснять. Давайте что сегодня разбираться с другою. Я считаю, что вторая школа должна существовать. Детям должна. Там должно быть комфортно, а вам должно быть начальником стыдно, что такая школа в таких условиях, что родители не могут повести своих детей. Если вы хотите в обычную школу, есть дети, которые могут. А вы уверены, что в 5-6 классе дети, выйдя на физкультуру, а этот ребенок не может себе кеды завязать? Ви впевнені в тому, що його душевне стояння останеться спокійним? Знаєте, його другий однолиток з його класу має зав'язати йому кеди, наскільки я розумію. Будь ласка. Да ні, Діма, це не так. Дорошенко Олена Миколаївна, завідувач Кіровоградської міської ПМПК. Я фахівець саме з цих питань, які ми зараз обговорюємо, тому хочу дати пояснення. Зараз ми говоримо про дітей з затримкою психічного розвитку. Ніхто не говорить зараз про дітей-колясочників, в яких може бути нормальний інтелект і може бути знижений інтелект. І ми сьогодні говоримо навіть не для фахівця дуже добре зрозуміла затримка психічного розвитку. Затримка – короткотривалий процес. Тобто, якщо дитина прийшла до спеціальної школи, вона повинна бути отримати цю корекційну допомогу і обов'язково повернутися в загальноосвітній навчальний заклад. Звичайно, наше суспільство не готове в районі 35-ї школи, і ви бунтували, тому що, можливо, вам не пояснили, що це за категорія дітей. Тому що зараз, перейшовши в 26-ту школу цей клас,
У нас жодних проблем немає. Більше того, я хочу бути дуже вдячна і педагогічному колективу, і батькам, які людяним, людям, які зустріли цих дітей. Що ми можемо спостерігати? Значить, діти цього класу значно стали кращими. Це і зовні змінилося, і змінилося їх рівень успішності. Вони набагато краще працювати стали. Ви знаєте, вони стали добрішими. Ми зібралися тут з однієї проблеми, що друга школа під загрозою закриття. Ось, а те, що інклюзивна освіта, я ж казав, ми робили окрему програму по цій темі. Шаміль, можна мікрофон? Скажіть, є будь мікрофон. Ласка. А, у вас є мікрофон. Так от, практично не говорять ось ця сторона, ви не говорите про те, що від вас, вірніше, вам давали пропозиції перейти в іншу школу, там, інше приміщення, тому що друга спецшкола буде закрита, або тому, що вона вже продана. Чому про це ніхто не говорить? Ситуація яка? Значить, дійсно, ну, Валентина Івановна підтвердить, та інформація, яка доводилася їм через підсостав від адміністрації школи, вони всі прекрасно знають, що школа, поміщення готувалось під, то саме, і преподаватели говорили, під оцінку. Ну, ми не будемо це зараз утверждати, тому що фактів нету. Ну, розговор йде, да? Ми упустили цей момент, ми працювали по прецеденту. То есть к нам было обращение на постоянную комиссию, была создана комиссия. К сожалению, с нарушением, как положено, потому что в нарушении всей тематики прецедент был, претензии были к управлению освети и комиссии по МПК, а в комиссию включили представителей, что не должно было быть. Значит, действительно, то есть логика какая? На сегодняшний момент я не соглашусь, Лариса Давыдовна. Первоначально, когда мы задавали вопросы, вы говорили об инклюзивной освете. Сейчас вы говорите о спецклассах. Значит, соответственно, я попрошу, пожалуйста, Елена Николаевна. Значит, у меня вопрос, зачем создавать специальные классы в общеобразовательных классах, если существуют специализированные школы? Понимаете как? И почему именно эксперимент, который вы проводите, касается только спецшколы номер 2, а не остальных? Спецшколы номер 1, спецшколы номер 3 и так далее. Почему именно во время вашей каденции, первый раз и во второй, поднимается вопрос по этой школе? Действительно, не просто так произошла эта система, проблемы с этой школой. Она не заполитизирована. Она была и до того, до нас. Она поднималась, не было выборных процессов, не было политических. Просто люди обращались туда, кто может им помочь. И мы пытаемся этот вопрос поднять. К сожалению, за общей тематикой там появились и другие нарушения, но мы их пока говорить не будем. Но прецедент закрытия школы, он существует. Потому что если не наполнять... Є підстави для таких розмов, скажімо. Совершенно правильно. И, допустим, экономия бюджета здесь не присутствует. У нас присутствуют профсоюзы, они полностью могут вам рассчитать впровадження спеціалізованих класів. Давайте, чому не перша, а чому ще якась? В місті Кіровограді існує 3 спеціальні школи, тобто для дітей з особливими потребами. Спеціальна школа 3, вона називається навчально-виховне об'єднання, там і дошкільний навчальний заклад. Тобто це школа для дітей з вадами слуху. Значить, такі діти не можуть навчатися в загальноосвітній школі, тому що саме в спеціальній школі 3 створена така база і, значить, умови для навчання цих дітей. Спеціальна школа номер 1, значить, там тяжка затримка психічного розвитку. Але якщо, наприклад, будуть у нас такі бажаючі батьки, і ми можемо відкрити такий клас в загальноосвітній школі, то такий прецедент також може бути. Значить, і ще один нюанс, що з цього навчального року, який іде, то документи про освіту вже в спеціальних школах будуть, значить, не такі пластикові, як видаються зараз з спеціальній школі 2, а там вже є нова нормативна база. І батьки ще не знають, що закінчуючи спеціальну школу, в них будуть проблеми у дітей для вступу потім в інші навчальні заклади. Значить, і я хочу сказати, що спеціальна школа номер 2 є, існує, і ніхто її закривати не збирається.
Лідія Григорівна, Ільчанінова, керуюча справами Кіровоградського міськвиконкому. Давайте на абстрактні теми. Пам'ятаєте той час, коли у спеціальній школі номер 2 встановлювало індивідуальну опалення, індивідуальну котельню, так? Власну котельню. Якщо пам'ятаєте, то чи знаєте, можливо, за чий кошт хто встановлював? Ну, цю ситуацію знаю я. Значить, це коли на заводі «Гідросила» вийшла з ладу котельня. І ми були поставлені в рамки, що за 2 роки ми повинні були побудувати 3 котельні. Значить, для 3-ї школи, для дошкільного навчального садочку номер 42 і для спеціальної школи номер 2. Значить, і котельня була побудована за кошти міського бюджету. І це були дуже великі кошти. І ця котельня зараз функціонує для закладу. Діти знаходяться в теплому приміщенні. Пане Фондовне, скажіть мені, а звідки тоді такі розмови, що побудував цю котельню підприємець, бізнесмен, і що вже і будівля школи чи викуплена? От чому батьки про це думають? Ви ж про це говорили, так? Ні. Про це я не говорив, про котельню. Ні, не ви, батькам кажу. Вони про це говорили в розмові. Батьки мені говорили, да. Так. Але того, що я не знаю, я говорити не можу і тим більше стверджувати. Єдине, що я голова профспілки, я знаю, що проблема – це не 4 роки і не 2 роки, а існує років 6, якщо не більше, закриття 2-ї спеціальної школи. Як голова профспілки можу це стверджувати, тому що до мене звертались як батьки, так і самі вчителі, тому що Микола Миколаївич на сьогоднішній день – це черговий директор, який є заложником цієї ситуації, який поставлений в цю школу для того, щоб цю школу закрити. То був Саржевський, тепер Микола Миколаївич. Він тут каже, ну він же неправду каже, до його прийшло набагато більше дітей чи батьків, які принесли йому заяви, а він відмовився їх приймати. Якби він правду сказав, ми б тут говорили. Про що це свідчить? А тут же половина людей правду не каже. Це свідчить про що? Це свідчить про те, що правильно Валентина Іванівна сказала, правильно сказав Вадим Сергійович, Шаміль Енгельович, про те, що школа йде під штучне закриття. Тому що штучно не набираються діти, і штучно робиться для того, щоб дана будівля пішла. Кому пішла? Тут говорили за Ацинус. Так, да, я говорив із представником Ацинуса і можу стверджувати, що з його уст було, так, да, це моя земля і це буде моє. Так. Але на сьогодні, підождіть, я ще не все сказав. Ага. Це було так сказано. Але чи воно буде, чи воно не буде, я б не хотів, щоб це було. Тому що якщо ми говоримо в державі, починаючи від президента, який він не є, і кінчаючи владою на місцях, і говоримо, що все прекрасне дітям, то ми повинні робити так, щоб все прекрасне дітям. Коли ми говоримо про інклюзив, то інклюзив не треба плутати із спеціальними класами. Інклюзив – це коли хвора дитина садиться в звичайний клас, і вона разом з звичайними дітями навчає. Так, Олена Миколаївна? Так. А звичайні класи, давайте не будемо спорити, дайте мені доказати. А звичайні класи, якщо це є спеціалізована школа, тут є контингент вчителів, які працюють з цими дітьми. Якщо це буде класи спеціальні в звичайних школах, то це коли перший клас, правильно, одна вчителька. А коли це буде 5-й, 6-й, 9-й, то це спеціальні вчителі у звичайних школах, спеціальною освітою і спеціальною доплатою. Це на сьогоднішній день, коли ми кажемо, нема за що утримувати спецшколу 2, то а за що ми будемо тим вчителям платити по тим школам, де будуть вчитись хворі? Так, дві проблеми. Перша, про котельню не питаю, зрозуміло. Про землю питаю. Гектар землі, здається, на території школи. Ну, менше трошки. Чия земля? Гектара на 700. Міської ради, територіальної громади. Це власність територіальної громади. Управління освіти. Мені поставили питання, я можу дати відповідь. Ми зібралися, такі поважні люди, а зараз оперуємо фактами. Да. Той мені казав, не скажу хто, і той мені казав, не скажу то. Я вам кажу, як фахівець, і заявляю абсолютно авторитетно. Така форма включення дітей з особливими потребами в загальноосвітні навчальні заклади, як створення спеціальних класів, це є
вид інклюзії. В 2008 році було створення положення, і я вважаю, що ми не можемо забороняти батькам робити такий вибір. Чому зараз шановна аудиторія не піднімає питання, що було прийнято рішення виставляти дитині оцінку 1 і з цією оцінкою переводити із класу в клас? І сьогодні ми можемо констатувати, ви кажете, що потрібні фахівці, що в кожному навчальному закладі, в кожному класі сидить дитина. До нас теж такі діти приходять, але вже вони приходять там на рівні 10 класу, коли їх воєнкомат до нас, військкомат до нас направляє. В атестаті 1-1-1-2 дитина абсолютно не засвоїла програму, але вона успішно просиділа в загальноосвітній школі. Ви зараз кажете, що зменшується контингент спеціальної школи номер 2. Повірте, яка мама, яка дбає про свою дитину, переведе в школу, якщо зараз їй дається можливість отримати освіту в загальноосвітній школі і отримати атестат загальноосвітньої школи при нульових знаннях. Це перший відтік, чому не йдуть в другу спеціальну школу діти. Друге, на сьогоднішній день у батьків є право вибору. Вони можуть вибирати тип навчального закладу, форму навчання. Давайте не будемо повторюватися. Один вопрос. Дякую. Значить, тут було сказано з приводу того, що я черговий директор, який заручник системи. Да, заручник системи. І я должен на ту школу. Я вас не перебивав. Ні, він поправив. В системі ситуації різні речі. Так, так, так. Я розумію. Уважаемые оппоненты, если вас так можно назвать, потому что я не думаю, что вы оппоненты, а думаю, что все-таки мы все заинтересованы в одном общем деле. Это во-первых. Если мы будем вести разговор на уровне, я показываю заявление родителей, а мне говорят, что это подделка документов, или о том, что ко мне обращалось гораздо больше родителей, а я отказал, и это неправда, я говорю неправду, ну, у нас в таком случае ни диалога, ни разговора не получится. Вот. Почему? Потому что я знаю ситуацию изнутри, в отличие от слухов, которые якобы доходят до господина Фондонова. Понимаете? Это во-первых. Во-вторых, по поводу Ацинуса, желательно, чтобы тут бы Ацинус отвечал, а не как Фондонный за Ацинус. И в-третьих, самый важный вопрос. У меня вопрос к ведущему. У нас здесь присутствует врач-психиатр. Звичайно. Звичайно. Я не назву це лікарем-психіатром. Именно врач-психіатр. Я к чому клоню? Я клоню к тому, що якщо б здесь був врач-психіатр, он би об'яснив, чому именно вторая спецшкола, ну, в принципі, Лариса Давидовна сказала, а не перша і третя. І тоді б, уважаемый Шамиль Енгельевич, не задавав би такі вопроси. Вот. А во-вторых, чому ми не говоримо о том, що я абсолютно согласен з головою міської ПМПК о том, що у нас діти должны на уровні младшей школи 1-4 класа проходить коррекцию, а потом уже должны мы смотреть, а что с этим ребенком делать дальше. И если у нас ребенок не подлежит коррекции, и мы его тянем до 9 класса, то невольно возникает вопрос к моим учителям, а чем они занимаются в этой школе. Понимаете? Ну, это ваше задание, насколько я зрозумів. Безумовно. Контролювати, чи займаються вчителі в другій спецшколі. Так, я не заперечу. Вот у меня вопрос ко всем сейчас присутствующим здесь, как к администрации города, как к управлению освіти, к ПМПК. Мы все говорим, мы хотим, чтобы школа существовала, чтобы там все делалось, нормально дети учились. Да? Давайте посмотрим, а что же сделано за последний год? Директора у нас меняются, педсостав весь раздерганный, родители все на взводе, школа, сами все видели по сюжету, кто не знает, видели по сюжету, кто знает эту школу, все видели ее состояние. Что же сделано такого, чтобы можно было улучшить, чтобы родители не забирали своих детей? Конечно, когда родители приходят в 26-ю школу, видят чистоту, порядок, уютные помещения, конечно, им хочется, чтобы там они учились. Почему во второй школе до сих пор ничего не сделано этого? Насколько я знаю, на сегодняшний день выделено 500 гривен для поточного ремонта в школе. Это нормальные деньги. Давайте одразу почему. Он сказал, что ничего не делается. То, что выделено, это такое дело. Что можно сделать на 500 гривен? Последний раз. Ремонт практически заканчивается в школе, несмотря на выделенные. Вы называете ремонтом? Понимаете? Говорить о чем-то со слухов где-то может каждый. Вы зайдите в школу и посмотрите. Не треба вводить в обману громадскость. Я бы хотела, чтобы рассказали родители о том, что... Давайте почуем батьки. Давайте послушаем родителей. Ну, вы тоже. Будь ласка. Что в школе робиться, что не робиться? Ну, что делается? Извините меня, пожалуйста. Я с последнего звонка не была в школе, я не знаю. Но не было там никакого ремонта до последнего звонка. Ремонт делается летом. Конечно, до последнего звонка он не делается. Санстанция запрещает это делать. Дети в лагере, они не могут дышать краской. Ну, так я вам отвечаю. Да, я согласна, потому что когда мы хотели делать ремонт, нам санстанция запретила. Да, мы сделали ремонт в классе.
легенький так этот. Но я, например, я не хочу ребенка, чтобы он учился там. Я хочу попробовать, чтобы он учился в нормальной школе. Если у него не получится, если он не потянет, я опять назад вернусь и скажу, возьмите, пожалуйста, ребенка, он не может. Он не может адаптироваться в нормальной школе. Но если есть возможность, почему? Да. Почему все так собираются? Я не против, пускай школа будет вторая. Ну так прям вот все, вот, вот вы, девушка, на меня никто не давит. Просто не будет, некому туда будет ходить. Почему не будет? Пускай не будет это здание, дадут же другое здание. Вы уверены в этом? Никто из здания не собирается. Давайте будем искать собирать. Другое здание, если не хотите, не получается. Вы эту школу хотели это здание перенести в прошлом году? Честно говоря, по большому счету непонятно. Когда при школе есть котельня, это, как говорится, облегчает условия для того, чтобы дети в комфортных условиях, если, например, вложить, сделать капитальный ремонт этой школы. Котельня есть. Это потому, что если для других с отоплением, с условиями, где дети могли бы обучаться. Но вы знаете, я бы другое хотела, потому что, насколько я понимаю, что если мы детей переводим с этой школы, значит, статус общеобразовательный должен меняться. Потому что все равно должны быть определены какие-то препятствия. Нет, в этом... Відповідно до постанови Кабінету міністрів і положень не вноситься не в назву школи, не в положення, не вноситься, що школа надає, скажімо, такі послуги. Демократичне у нас суспільство. Не треба відхрещуватися від цих дітей. Відкрити очі, вони такі, як ми. І чим більше ви будете спілкуватися з здоровими ровесниками, тим краще. Я просто-напросто хочу сказати... У нас залишається не знаю, скільки часу. Зараз ми... Так, давайте тут керувати буду я. До секундочки. Якщо... Например, эти дети уже готовы пойти в освятую школу. Вопросов нет, но есть другие дети. Почему не перевести? Придут другие дети, которым тоже нужна вторая школа. Пожалуйста. Никто же об этом не говорит. Почему эти дети, которые хотят, которые уже чего-то достигли, почему их не перевести? Им же тоже в обществе, они же закончили. Здесь там речь не об этом класса. Идет. Лидия, почему? Будь ласка, скажите. Ви знаєте, я дуже довго сиділа, уважно слухала всі сторони, з повагою відношусь до думки кожного присутнього тут. Але перше, що мені б хотілося сказати, що, ну, напевне, ми люди є ті посадовці, яким не гоже користуватися сьогодні і оперувати фактами, коли хтось комусь щось сказав на рівні, вибачте, якихось вуличних, трамвайних чи базарних розмов. Ми повинні відповідати за ту роботу, яку ми робимо, і робити її доброякісно, ту роботу. Друге, про що мені б хотілося сказати, що дуже приємно, що за останні 20 років в державі дійсно вперше піднімається питання, воно опрацьовується щодо інклюзивної освіти дітей. Сьогодні ми говоримо про якусь надуману проблему, про якусь боротьбу, про розформування, про землю, про щось інше. Але ми сьогодні, тобто штучно створено якусь проблему, і ми забуваємо про дітей. Дуже прикро чути, що дійсно, коли отам біля облдержадміністрації, ми не бачили ні батьків цієї школи, ми не бачили вчителів, які братували за те, що їхню школу закривають, хоч це не так, і ви сьогодні це всі теж присутні почули, що це не так. Їх там не було. Тому, напевне, це неправильно, коли, ну, скажімо так, публічні, щоб пом'якше, як це сказати, публічні люди, політичні особи, коли робиться цей піар і робиться він на дітях. Ви не бачили батьків, тому що ви не дивилися цю передачу. І ви не знаєте всіх батьків. Я вам скажу, там було около 70 чоловік, але батьків було около 50. Якщо ви не бачили цих батьків, извините, да, учителя не присутствовали. Я вам скажу, чому. Потому что учителя боятся лишиться работы. Учителя не будут присутствовать. Они сегодня... бы пришли бы сегодня сюда, но они прекрасно знают, что если они высветятся, здесь же вы руководство. Сьогодні при особистому спілкуванні з батьками різних класів і з тими, що навчаються, і з тими, що перейшли, батьки ж теж висловлюють іншу сторону, що на них ідуть теж, їх провокують сказати те, що якщо вони перейшли в 26-ту школу, то їм там погано, до них надходять теж такі дзвінки. Ви неправильно інформовані. Хтось в цьому теж, та я говорю те зі слів батьків при особистому спілкуванні. Секундочку, от є мамочки, які розкажуть зараз о своїх дітях,
Расскажите, пожалуйста, о своих дітях, як вони учились? Дякую. І що? Вони я просто хочу сказати. Ні, зараз. Іменно в ефірі. Як Дорошенко Єлена Ніколаївна, вона не брала дітей до 15-го числа. У мене таке враження, що всі сторони нашої програми сьогодні чогось не договорюють. І якщо сказати ще більш конкретніше, моє переконання, вони брешуть. Частково, дещо, не договорюють. Я сказав, що вони не чують один одного. Можливо, так. Можливо таке враження і складається. Але я про цей конфлікт, як би мовити, чув, але не заглиблювся в нього. Я знаю, проблема дійсно в суспільстві існує. Сьогодні згадували школу на шкільному мікрорайоні. Я там частенько буваю по роботі. І я просто вражений тією атмосферою, яка створена для цих дітей. В звичайній школі вони б не змогли. Можливо. А можливо б і змогли якісь там інші умови. Це 26-та якась унікальна відбувається. Мені важко сказати про всю ситуацію, але я боюсь таких реформ, які йдуть у нас під Одобрямцем. Ми знаємо, що ці всі шкільні автобуси, ми знаємо оптимізацію. І якщо за грошей держава йде на такі кроки, і місцева влада до закриття школи, дітям, які у звичайних класах, всі погодяться, що 90% не зможуть навчатися. Переводити туди дітей ради того, щоб дати атестат звичайного зразка дітям, які не витягують програму. Але ж це девальвація освіти. Так. Це однобокий підхід. Євгенія Вікторівна, можна мікрофон? Вам питання як фахівцю, ви психолог кафедри педагогічного університету. Що хотіли сказати ось ці люди, і я врешті-решт? Тому що ми, знову ж таки, я повторюсь, в мене таке враження, що ми кожен говорив про своє. І у нас спільного такого, знаєте, ансамблю не вийшло. Чомусь батьки прийшли до нас на передачу з такими тезами, школу забирають, школу продали. Про це на передачу вони нічого не казали. Влада говорить, все нормально, але тим не менше 500 гривень на ремонт. Хоча б номінально. Просто ваша думка як психолога. Ви от дивились на цих людей, бачили? Да, действительно, ко мне в этой ситуации обратились как к независимому эксперту, и было проведено исследование. Но прежде чем я озвучу некоторые цифры, которые более убеждают в объективности сложившейся ситуации, я должна сказать, что, к сожалению, или так оно складывается, у каждой из сторон есть своя правда. То есть как бы центр этой правды – счастье детей. Потому что все стороны ратуют за это. Да? Но я как практический психолог, который работает каждый день с человеческой болью, могу сказать, что корни этой боли идут из детства. И вот сегодня закладываются эти корни. Да? И сегодня в силу сложившихся обстоятельств каждый из нас держит в своих руках радость и счастье этих детей. Так вот, правда должна быть не односторонней, а все-таки правда должна быть на стороне защиты детства. Потому что мы взрослые люди, мы имеем образование, мы имеем защиту, а эти дети не имеют никакой защиты, кроме своих родителей, которые чаще всего тоже бывают социально обездоленными людьми. И когда я была приглашена в рамках комиссии для работы в этой школе, мы провели исследование, изучили отношение, мнение родителей к школе, которую сегодня то ли пытаются сохранить, то ли не совсем пытаются. Да? В школе существует уникальный педагогический коллектив. Это люди, профессионалы, которые могут работать с этими детьми. Я видела глаза детей, которые стояли за дверями и ждали результатов собрания. Да? И я видела глаза родителей, которые участвовали в опросе. Да? Вопросы были очень простые. Да? Ваше отношение к школе, да? С каким настроением ребенок ходит в школу. Да? Большая часть, более 50% родителей ответили, что дети с радостью ходят в школу. Да? Они научились читать, не умея до этого читать, за год в этой школе. Хотя кое-кто из специалистов заметил, что это не достижение. А я считаю, что это достижение, когда ребенок, который не умел читать, научается этому. Да? Когда дети живут, работают в условиях, которые... выходят, конечно, за рамки нормы, да? Но они находят возможность радоваться и быть принятыми обществом.
Мы знаем плачевный результат 17-й школы по воспитанию детей из детского дома. Да? Эти дети не приняты обществом, хотя это дети нормальные. Да, действительно, наше общество пока еще материально и социально, и психологически, к сожалению, не готово к инклюзивной освите, да, образованию. Хотя идея замечательная – адаптировать детей, чтобы они чувствовали себя равными гражданами. А теперь питання як до просто громадянки, мешканки Кіровограда. Ваше рішення або ваше вирішення цієї проблеми, ви знаєте, надуманої частично. Когда 90% родителей отвечают за то, что они хотели бы сохранить школу, я считаю, когда мы обратимся к нашим соотечественникам-предпринимателям, каждый из них адресно поможет этой школе. Защитит и коллектив, и детей. Дякую вам. Я бы, понимаете, я бы хотела добавить, потому что в последнем депутатском обращении в Западе, потому что тот ответ, который последовал, меня не совсем, как говорится, устраивал меня, потому что с учетом тех событий, которые дальше продолжались, я предложила, потому что почему мы не рассматриваем создание на базе этой школы, где есть и котельня, где можно дальше, как говорится, вложить, чтобы и дошкольная освита была, и профосвита была для тех старшеклассников, для детей, которые учатся, чтобы они потом были приспособлены к обществу. Потому что, извините меня, ЗПР может быть в некоторых, как говорится, один приспособится к общеобразовательной школе, другому ребенку не дано. Поэтому школе однозначно необходимо быть, и, возможно, даже перспективы. Мы бы были бы первыми в Украине, если бы мы создали такой центр для этих детей. Знаете, мы маємо завершувати. Дякую, что пришли. Отже, большинство батьків, навіть ті, хто забрав свою дитину із другої спецшколи, всі батьки говорять про те, що школа потрібна, і що школа має існувати. Проти цього категорично не заперечує міська влада. Вона теж говорить, що школа потрібна. Але, на жаль, діючий стан речей поки що заперечує всі ці наші намагання продовжити майбутнє другої спецшколи. Більше уваги і більше уваги, ну, якщо хочете, матеріальної. Для цього навчального закладу більше проєктів різних і різноманітних, більше того, проєктів втілених в другій спецшколі. І тоді це буде ось тим, хоча б єдиним, але справжнім доказом, що школа потрібна, що вона існує, і вона виконує свій обов'язок перед суспільством. Це було ток-шоу. Ми дякую, що прийшли. Та щастить.